Хвилиною мовчання розпочали чергову акцію «Поверніть героїв із полону». Упродовж року щоп'ятниці намагається до неї долучитись Тетяна. Для цього, розповідає, приїздить із Кам'янця-Подільського. Останній раз, коли виходив на зв'язок, це було 22.01.23 року, коли він йшов на бойове завдання. Він сказав, що я повернуся обов'язково і я тебе наберу. І я і живу цим, те, що він повернеться. Мій чоловік вважається безвісті зниклим. Ми з надією живемо, що він живий і він є в полоні. Перша на акцію з Летичева приїхала переселенка з Луганщини Олена. 13-й день, каже, немає зв'язку із сином. Останнє, що від нього почула. Що мама, я буду на зв'язку, мені може вже бути небудь і неділю. Хмельничанка Тетяна розповідає, її чоловік загинув на Харківському напрямку. Разом з його матір'ю приходить на акцію, аби підтримати надію тих, хто чекає. Через щільність обстрілів його не забрали і до цього часу нема можливості забрати тіло. Знаємо, що загинув, але статус безвісті. Всіх людей підтримати, всіх матерів підтримати, показати, що це таке більше, це єдине місце, де я можу чувствую себе з такими самими людьми. Учасниця акції Людмила каже, її зять у полоні третій рік. Вийшли вони з так званого почесного полону в місті Маріуполь, з Азовсталі, і ми третій рік чекаємо його. Це 118-та акція. Участь у ній взяли понад сотню людей, розповіла кураторка акції Леся Стебло. З кожним разом, з кожною п'ятницею все більше і більше долучається родини безвісти зниклих. І, на жаль, кількість їх дня збільшується, і ми знаємо, що сьогодні на акцію теж приїхали нові люди, нові матері з своїми родинами. Тому що шукають. Ми вже бачимо, запити є з наших регіонів, з територіальних громад нашої Хмельницької області, де на місцях теж люди виявляють бажання виходити на такі акції незламності. Наступна акція «Поверніть героїв з полону», за її словами, відбудеться наступної п'ятниці, 15 листопада. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.